Вітаю, Одещина. Сьогодні ворог наніс декілька ракетних ударів по території області. Одна ракета була збита нашим підрозділом протиповітряної оборони. Після ракетного удару цих люди терористів по торгівельному центру в Кам'янчузі, внаслідок якого загинуло та було поранено багато людей. Мною створена комісія, яка вже перевіряє дотримання всіх існуючих вимог з організації безпеки населення. У всіх закладах сфери обслуговування, а в першу чергу у великих торгівельних центрах. У разі виявлення комісії порушень винні будуть нести кримінальну відповідальність. Мешканці Одещини, прошу не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тихає всім ночі, слава Україні!